Традиційну виставку «Сцен Різдва» відкрили у Ватикані. Ісуса зобразили не тільки в яслах, а, наприклад, в автобусі чи еспресо-машині. Понад сотня незвичайних статуеток виготовлені із найрізноманітніших матеріалів. Дітям найбільше до вподоби Ісус зі 100-кілограмового шматка шоколаду. На площі Святого Петра такі експозиції встановлюють уже майже півстоліття, а загалом це дуже давня традиція. До Різдва італійські родини власноруч майструють сцени з Ісусом і прикрашають ними домівки та подвір'я.